Fiat Ansaldo Autoblinda 41. Італійський легкий танк на БР 1.0. Віддалений родич німецького флагпанзеру. Доволі швидка машина з гарною рухливістю. Дуже непогані кути наведення автогармати та швидкий горизонт. Бронювання, звісно ж, відсутнє. Проте інколи завдяки цьому машина може з'їсти декілька снарядів без особливої шкоди. У автоматичної гармати є бронебійна стрічка, яка дозволяє пробивати майже кожний танк на цьому БР. В цілому АБ-41 цікава машина на своєму рангу та заслуговує 8 з 10 італьяно у літкіо.